Ранній демонтаж нестабільних конструкцій об'єкта укриття. Для забезпечення захисту персоналу, населення і довкілля від впливу джерел ядерної та радіаційної небезпеки об'єкта укриття та створення умов для діяльності з перетворення об'єкта укриття на екологічно безпечну систему, на майданчику Чорнобильської АЕС зведено новий безпечний конфайнмент. Металеві конструкції, з яких складається об'єкт укриття, розрізнені і вільно опираються одна на іншу та утримуються у проєктному положенні тільки за рахунок сил тертя. З урахуванням можливих екстремальних впливів, таких як землетрус чи смерч, та враховуючи, що конструкція захисної споруди має критичні зони, що пов'язані з перевантаженням та корозією, надійність об'єкта укриття є недостатньою. У результаті обстежень об'єкта укриття та після розрахункових оцінок їх технічного стану були виявлені конструкції, ймовірність обвалення яких неприпустимо велика. Зменшення ризику обвалення таких конструкцій може бути досягнуто шляхом їхньої стабілізації або демонтажу. У 2004-2008 роках були проведені роботи зі стабілізації конструкцій об'єкту укриття, які забезпечили прийнятний рівень безпеки стабілізованих конструкцій до кінця 2023 року. У подальшому проблема нестабільних конструкцій буде вирішуватись шляхом їхнього демонтажу всередині локалізуючої оболонки безпечного конфайнмента. Демонтаж металевої ферми підсилення. З'єднувальна металева ферма закріплена на південних щитах і південних щитах-ключках покрівлі об'єкта укриття. Довжина ферми – 70 метрів, ширина – 10 метрів, вага складає більше 20 тонн. Суцільна конструкція ферми складається з 3 блоків, тому для демонтажу її розрізають у місцях з'єднання блоків. Крім того, здійснюється розрізання кронштейнів, за допомогою яких ферма з'єднана з елементами покрівлі. Операції по різанню здійснюються східним краном з мобільною інструментальною платформою. У якості робочого інструменту маніпулятора використовується апарат повітряно-плазмового різання або механічні гідравлічні ножиці. Підготовчі роботи на фермі, а також струпування блоків ферми виконуються робочим персоналом, який подається на покрівлю та забирається з неї краном у екранованій кабіні. Демонтовані блоки ферми транспортуються на майданчик тимчасового складування східним краном. Демонтаж похилих металевих щитів-нащільників. Похилі металеві щити-нащільники опираються на металеві блоки покриття машзалу і південні щити-ключки. Всього буде демонтовано 24 щити вагою близько 4 тонн кожний. Демонтаж металевих щитів-нащільників здійснюється за допомогою східного крана з вантажним візком та робочого персоналу, який подається на покрівлю машзалу у екранованій кабіні. Різання нащільників здійснюється робочим персоналом за допомогою ручного апарату повітряно-плазмового різання. Демонтаж металевих щитів-нащільників ведеться у напрямку зі сходу на захід. Металеві блоки послідовно стропуються персоналом на гак візка східного крана, який переміщує їх на майданчик тимчасового складування. Демонтаж південних щитів-ключок. Південні щити-ключки входять у склад конструкції південної зони покрівлі об'єкта укриття. Загальна довжина блоку складає 27, а ширина – 6 метрів. Всього демонтажу підлягають 12 щитів вагою близько 32 тонн кожний. Демонтаж південних щитів-ключок ведеться у напрямку із заходу на схід. Металеві блоки послідовно стропуються персоналом на гак візка східного крана, який переміщує їх на майданчик тимчасового складування. Демонтаж металевих конструкцій легкої покрівлі. Щити легкої покрівлі встановлені на накат із труб, який розташований над центральним залом. Загальна довжина кожного блоку складає 36, а ширина – 6 метрів.
Всього демонтується 6 блоків вагою понад 20 тонн кожний. Демонтаж металевих конструкцій легкої покрівлі здійснюється за допомогою східного крана з вантажним візком та робочого персоналу. Демонтаж південних щитів. Всього буде демонтовано 12 щитів. Через відмінності в геометричних розмірах щити мають різну вагу. Один з щитів важить 31 тонну, 6 щитів – по 19 тонн і 5 щитів – по 28 тонн. Металеві щити послідовно стропуються персоналом на гак візка східного крана, який переміщує їх на майданчик тимчасового складування. Демонтаж металевого блоку «Кішкин дім». Блок стропується персоналом на гак візка східного крана, який переміщує його на майданчик тимчасового складування. Демонтаж балки «Мамонт». Виходячи із вантажопідйомності кранів НБК, балка «Мамонт» демонтується частинами після розрізу її навпіл, для чого буде встановлюватися додаткова опора. Для встановлення додаткової опори буде підготовлено місце. Додаткова опора закріплена на балансувальній траверсі з противагою, східним краном подається до місця встановлення та підводиться під гілки балки «Мамонт». Надійність опирання балки досягається за рахунок піддомкрачення верхньої рами додаткової опори. Різання гілок балки «Мамонт» здійснюється східним краном з мобільною інструментальною платформою, маніпулятор якої оснащується апаратом повітряно-плазмового різання. Різання балки здійснюється зверху вниз, відповідно спочатку південної, а далі північної гілки. Балка «Мамонт», яка встановлена вздовж зруйнованої стіни деаераторної етажерки, складається із 2 гілок двотаврового перерізу перемінної висоти. Демонтаж балки «Мамонт» відбувається за допомогою спільної роботи східного і західного крану з вантажними візками, на крюки яких навішуються фіксуючі траверси-схвати. Після демонтажу східної частини балки кран з балансувальною траверсою переміщує додаткову опору до місця її складування. Демонтаж балки восьминіг. Підготовка до демонтажу балки восьминіг полягає у попередньому розблокуванні металоконструкції балки від кріплень до бетонних опор та розрізанні її на 4 частини. Загальна довжина балки складає 78 метрів, висота 0,8 метра, а вага 52 тонни. Демонтаж балки восьминіг здійснюється за допомогою східного крана та робочого персоналу, який подається у зону виконання робіт у екранованій кабіні. Демонтаж західної опори балки «Мамонт». Демонтаж опори здійснюється за допомогою східного крана з вантажним візком та робочого персоналу. Демонтаж металевої розподільної рами східної опори балки «Мамонт». Демонтаж розподільної рами здійснюється за допомогою східного крана з вантажним візком та робочого персоналу. Демонтаж східної опори балки «Мамонт». Демонтаж східної опори здійснюється східним краном з мобільною інструментальною платформою. Видалення завалів з деаераторної етажерки. У процесі робіт фрагменти конструкцій поміщаються у великогабаритні змінні контейнери, які попереджують розсипання та пилоутворення при транспортуванні. Змінні контейнери з матеріалами завалів західним краном транспортуються на майданчик тимчасового складування. Демонтаж плит перекриття деаераторної етажерки. Демонтаж північних щитів ключок. Північні щити-ключки входять до складу конструкції північної зони покрівлі об'єкта укриття. Загальна довжина блоку складає 18, а ширина 3 метри. Всього буде демонтовано 18 щитів вагою близько 9 тонн кожний. Демонтаж північних щитів-ключок здійснюється східним краном з вантажним візком та робочим персоналом.
Демонтаж північних щитів ключок ведеться у напрямку із заходу на схід. Щити послідовно струпуються персоналом на гак візка східного крана, який переміщує їх на майданчик тимчасового складування. Демонтаж блоку Мишкін-Дім здійснюється за допомогою західного крана вантажним візком, який переміщує його на майданчик тимчасового складування. Демонтаж накату із труб. Накат із 27 металевих труб діаметром понад 1 метр розташований над зруйнованим центральним залом. Елементи накату із труб вільно спираються на північну і південну балки Б2. Вага однієї труби становить близько 20 тонн. Демонтаж труб відбувається за допомогою спільної роботи двох вантажних візків, які рухаються по мосту східного крана. Крюки вантажних візків обладнуються захватами для дистанційного струпування труб за пристрої, які використовувались при їх монтажі. Демонтовані елементи накату із труб транспортуються краном на майданчик тимчасового складування.